Отже, давайте пригадаємо, як все це було. 20 липня 1996 року, Івано-Франківськ, матч Прикарпаття-Ворскла. Перший дебютний матч полтавців у вищій лізі. Дебютний матч із старожилом вищої ліги, і хай він зірок з неба не хапав цей старожил, однак із дебютантом, як кажуть, хотів зіграти достойно, тим більше відкриваючи сезон на своєму полі. Тому прикарпатські футболісти весь час на початку атакували. Ворскла, однак, не знітилася у цьому матчі і уже десь до середини першого тайму зуміла переламати хід поєдинка на свою користь. І почала свої планомірні і точні атаки. Ось на поле вийшов нев'яночий ветеран Ворскли Іван Шарій. Отримує м'яч від Ігоря Кислова, рветься вперед, як молодих, як кажуть, залишає позаду двох футболістів і забиває перший свій гол із 8 голів, забитих у вищій лізі, і перший прем'єрний гол Ворскли у вищій лізі. Ось так все почалося. Отже, запам'ятаємо, 20 липня 1996 року, перший гол, перший матч, перша перемога, перші 3 очка. Це другий гол. Так відкрив свій лік голам у вищій лізі Сергій Чученко, кращий бомбардир полтавської Ворскли. Давайте подивимось. Пропустивши 2 голи від полтавців, івано-франківці зовсім розгубилися і ледь не пропустили у свої ворота ще кілька м'ячів. Ось ви бачите, як невідпорно стартував щойно Ігор Кислов. А ось ще один дуже-дуже гострий момент, і тільки фатальне невезіння завадило Володимиру Коновальчуку, який тоді ще виступав за полтавську Ворску, провести 3-й гол у ворота івано-франківського Прикарпаття. Отже, перші 2 м'ячі і